підраховувати прибутки на сьогоднішньому концерту. Він був квитки. І тепер вже готується вийти на сцену. Що робить Олександр Пономарьов? Звичайно, трішечки коньяку, трішечки плойка. Плойка це не моя. Плойка не твоя. Плойка не моя. Розкажи, сьогодні концерт, сьогодні безліч людей прийшли, що сьогодні буде? Невже він буде таким незвичайним? Це експеримент, який великий для мене, я люблю експерименти. В принципі, переживаю з цього приводу. Прийшло в більшості, ну, більшості моїх друзів, і мені цікава їх думка з цього, ну, з цього приводу, тобто яка ця програма, чи вона має право на існування, чи ні. Фраза «прийшли в більшості мої друзі», тобто друзів купив небагато, на основі. Ні, багато купили які, але я дуже багато записував свій. Є в залі друзі Олександр Пономарьов, ще є, можна вас почути зараз? Олександр, на тебе, здається, чекає, тому хотілося побачити тебе на сцені. Добро. Давай, з Богом. Давай. Я залишаюсь тут. Можна послухати? Так, прошу.